Мощі святого Івана Павла II Папи Римського прибули сьогодні до Тернополя. В архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці біля реліквії відслужили божественну літургію. Усі вірні мали можливість отримати благословення мощами. Іван Павло ІІ очолював Ватикан 26 років. Папа всіляко підтримував сучасний розвиток цивілізації, не виключаючи її духовну складову. Навіть страждаючи від важкої хвороби Альцгеймера, Іван Павло ІІ не залишав свою місіонерську роботу. Смерть понтифіка у квітні 2005-го стала ударом не тільки для католиків, а й для представників багатьох інших релігій. У 2013 році спеціальна комісія Ватикану визнала Івана Павла ІІ святим. Він був єдиним папою, який особисто відвідав Україну і мав українське коріння. Його ще називають папою миру. Та? Це те, що ми, можливо, найбільше ми потребуємо в сьогоднішній час тут в нас, в нашому суспільстві, це миру. Через певні події, які відбуваються, через те ми просимо про заступництво самого святого Івана Павла ІІ, такий спосіб, щоб дійсно десь дбав про наш український народ в цей непростий час. Мощі перебуватимуть у храмі 9 днів. Протягом 3 наступних для вірних проводитиме реколекційні науки отець Мирон Шевчук. На протязі дня вірні завжди зможуть приступати до поклоніння цим мощам, привертатися, просити про певні ласки, про заступництво цього святого, також отримати благословення цими мощами від священників і бути помазані святим Миїлем, які є благословенними мощами святого Івана Павла ІІ. Вірні молитимуться біля мощей Івана Павла ІІ насамперед за мир в Україні.